Добрий день, шановні українці! Традиційні новини Гуманітарного фронту за минулий тиждень. Президент України Володимир Зеленський заснував почесну відзнаку Місто рятівник. Нею відзначатимуть жителів міст іноземних держав за виявлення гуманізму, милосердя, солідарності з українським народом у відстоюванні ідеалів свободи, миру, демократію, а також підтримки нашої держави у захисті її незалежності та суверенітету під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Відзнаку присвоюватимуть містам, жителі яких масово надають гуманітарний захист та іншу допомогу українцям, які змушені були тікати від війни, яку розв'язала Росія у нашій країні. Першу почесну відзнаку місто рятівник президент присвоїв польському місту Жешув. 19 травня президент України Володимир Зеленський провів онлайн зустріч зі студентами 24 українських закладів вищої освіти. Студенти змогли відкрито поспілкуватися з президентом. За результатами цієї зустрічі глава держави дав низку доручень, зокрема, вдосконалити порядок вступу до закладів вищої, фахової передвищої та професійної освіти осіб, які проживають на тимчасово окупованій території. Розробити програму з розбудовою інфраструктури закладів освіти, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, а також програму підтримку переміщених закладів освіти, у тому числі частині надання фіксованих обсягів державного замовлення під час вступної кампанії 2022 року. Президент доручив напрацювати механізм продовження навчання осіб, які здобували освіту за контрактом на території, яка потрапила під окупацію після 24 лютого 2022 року, та втратили можливість виконувати фінансові умови контракту в повному обсязі, врегулювати питання залучення студентів до процесів відновлення, пошкодженої внаслідок військових дій інфраструктури, під час проходження практичної підготовки. Питання, яке хвилює всіх випускників, національний мультипредметний тест. Він складатиметься з трьох блоків завдань з української мови, до нього увійдуть всі теми з алгебри та геометрії, а також завдання з історії України. Чудові новини для тих, хто змушений був тимчасово виїхати за кордон. Мультипредметний тест пройде у 23 країнах Європи. Заплановано, що тестування проведуть у 39 містах Австрії, Бельгії, Болгарії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ірландії, Іспанії, Італії, Латвії, Литви, Молдови, Нідерландів, Німеччини, Польщі, Португалії, Румунії, Словаччини, Угорщини, Франції, Хорватії, Чехії та Швеції. Тест пройде так само, як і в Україні в спеціально обладнаних комп'ютерних центрах, де з учасниками працюватимуть україномовні педагоги. Ми вдячні кожній країні, яка погодилась підтримати українських вступників. З 11 по 13 травня, в Любліні, за ініціативу Національної академії педагогічних наук України відбувся Українопольський науковий форум. Особливу увагу на ньому приділили питанням навчання українських дітей в польських закладах освіти та шляхів отримання ними документів про таку освіту. Учасники щорічної наради з договору про Антарктику влаштували справжній демарш під час виступу російського представника. Представники 25 країн-учасниць висловили підтримку Україні та демонстративно залишили залу засідань. За три місяці війни значних втрат зазнала українська книжкова інфраструктура. За даними Українського інституту книги, 39% із 188 опитаних видавниць не можуть працювати, до часткової роботи повернулися тільки 29% видавництв. Триває благодійна акція українським дітям українську книгу, яку було започатковано за ініціативою керівника офісу президента України Андрія Єрмака. До акції долучилися українські видавці зі всіх регіонів України. Вони безкоштовно надали один мільйон примірників, підручників, начальних посібників художньої літератури для дітей, які, рятуючись від російських агресорів, змушені були переселитися в більш безпечні регіони України та країни Європи. У межах акції вже передано понад 150 тисяч примірників книжок дітям в українських містах і посольствам України в Австрії, Словаччині, Чехії, Польщі, де зараз проживають переміщені особи. Наразі вирішується питання створення у Варшаві та інших європейських містах логістичних хабів, звідки книги будуть розповсюджуватися далі. У найближчих планах створити в бібліотеках європейських міст спеціальні полички Українська книга. Про відмову працювати з представництвами Російської Федерації заявили найбільші книжкові ярмарки Франкфурту, Болонії, Варшави, Праги, Брюсселю, Лейпцигу, Будапешту. Американська бібліотечна асоціація найпотужніша бібліотечна спільнота у світі, яка об'єднує 66 тисяч членів, створила фонд та почала збір коштів для відновлення бібліотек України. 21 травня поновилася робота Національного театру опери та балету імені Шевченка. На виставу Севільський цирюльник» Джоакіна Расіні були запрошені представники 38 посольств, чиї країни поновили свою діяльність в Києві та наші герої воїни Збройних сил України. 18 травня виставку Україна, війна в Європі Українського інституту національної пам'яті відкрито у Берліні. А з 19 травня вона запрацювала у місті Бамберг. Виставка розповідає про глибинні передумови російського вторгнення, а також про героїчний спротив українського народу. 17 травня на кіноринку ювілейної 75-го Канського кінофестивалю розпочав роботу український павільйон. Його організували спільними фінансовими зусиллями держави та представників кіноіндустрії. Українська делегація, за дорученням керівника офісу президента Андрія Єрмака, провела заходи для підтримки української кіноіндустрії та держави загалом. 21 травня, в одній з найпрестижніших конкурсних програм Канського кінофестивалю двотижневих режисерів, відбулася прем'єра, створеного у копродукції України, Франції, Польщі Чилі та за підтримки Державного агентства України з питань кіно, повнометражного ігрового дебюту українського режисера та сценариста Дмитра Сухолиткого Собчика Панфір. Стрічка Претендує на золоту камеру премію канського кінофестивалю, що присуджується за найкращий дебютний повнометражний фільм. 11 золотих, 18 срібних та 19 бронзових медалей вибороли у Нормандії українці на Всесвітній гімназіаді. Наші учні увійшли до топ-10 у загнокомандному заліку серед 63 команд з усього світу. І традиційно завершуємо наш короткий виступ патріотичною поезією, цього разу рядками Василя Симоненка: Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди. І орди завойовників заброд. Слава Україні.